Ми справді відчуваємо сьогодні, що християнська надія не засоромить, тому що є силою, є сила Божа. Сьогодні ми знаємо про щонайменше 7 тисяч наших військовополонених, які є ще там, у тих катівнях російських тюрем. Ще більше є цивільних полонених, більше 10 тисяч. Сьогодні їхні жінки, матері, діти чекають на їхнє звільнення, моляться. Багато з них є тут зараз присутніх на цій прощі. І ось сьогодні нам Господь Бог посилає знак надії. Дорогі отче Богдане, отче Іване, той Божий люд так за вас молився. І це є знак, що та надія не є порожнім словом, але є певна, як каже нам Боже Слово. На тих руках донедавна були кайдани. Але вони впали, цікаво, впали в свято святих апостолів Петра і Павла. Так само впали, як нам описують діяння апостолів, там у темниці, куди до Петра прийшов ангел. Так само впадуть кайдани, які нам сьогодні закладає наш ворог. Отче Богдане, отче Іване, прийміть сьогодні шану вашої матері і церкви. Шану вашим терпінням, стражданням, мукам. Ви є сьогодні знаком надії нашої матері церкви, церкви мучениці, яка сьогодні, хочу вам сказати, дякуємо. Дякуємо Господу Богу за те, що ви живі, що ми сьогодні разом, що ви є знаком надії для тисячів українців. А мені дозвольте вам скласти слова подяки від імені вашої матері церкви і зробити один символічний жест. Вам поцілувати ту руку. Я до наших отців маю ще окреме прохання, бо зараз є момент уділяти благословення. Отці, давайте разом зі мною, поблагословіть той Божий народ, щоб ваше свідоцтво, ваш промінь надії став для тих людей пережитим досвідом, що наша надія нас не засоромить, а воскреслий Христос є разом з нами. І тут нас усіх Він, не ми, благословляє, дихаючи на нас Духом Воскреслого, Духом Святим Божої любові. Благословення Господні на вас, Його благодаттю і людинолюб'ям, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.